Ви на каналі ПСУ, я Артем Лисайчук, і давайте одразу. У мене в руках The Art and Making of Control Limited Edition. Розробка Control припала на важливий етап розвитку Remedy. Студія щойно припинила співпрацю із великим видавцем і вирішила для себе змінити підхід до розробки. Для реалізації своїх намірів фіни мали знайти видавця, який допоможе їм втілити їх амбіції, але при цьому не задушать волелюбство студії. Ідеальним варіантом стали 505 Games. Невеликий видавець без амбіцій заволодіти усім світом, компанії легко знайшли спільну мову. Remedy стали, так би мовити, мультирозробницькою компанією. Одночасно в розробку запускали декілька проєктів. Ну ви в курсі, зараз вони продовжують розробку сюжетного режиму для Crossfire X. Також у них дві гри під видавництвом Epic Games. Команда Control, якщо вірити чуткам, зараз працює над ексклюзивом для PlayStation. Ну і ще у них там 100% в розробці Alan Wake. Ну коротше, фіни зараз дуже зайняті. І що важливо, майже усі ці ігри будуть у всесвіті Alan Wake. Хоча правильніше його називати The Remedy Universe. А зараз відволічіться на хвилинку, поставте вподобайку, підпишіться на канал і максимально активуйте дзвіночок. Після перегляду також не забудьте залишити коментарі. А якщо і цього вам буде замало, то обов'язково підписуйтесь на наш Patreon, так ви допоможете розвитку нашого каналу. Всі посилання є в описі до цього відео, а також ось тут у сповіщеннях. А тепер повертаємося назад. Цікавий факт. Права на торгову марку Alan Wake завжди належали Remedy, а от право на видавництво були у Microsoft. І перш ніж розпочати повноцінну розробку та маркетингову програму по Control, Remedy вирішили дочекатися повернення прав назад у Фінляндію. Від початку розробки Control планувалася як частина світу Alan Wake. Усі згадки про письменника, які ви зустрічали під час проходження, то не просто великодка. Таким чином, розробники показують єдиний світ цих героїв. Більше того, Remedy не хотіли, щоб Control асоціювалася із Аланом Вейком. Тому на всіх етапах просування гри історія Джесі Фейден подавалася як абсолютно окрема, нова гра, без жодного зв'язку із письменником. Ще важливим для розробників було показати саме ігролад і зачепити аудиторію сарафаном. У цьому надзвичайно посприяла презентація гри на конференції Sony під час E3 2018 року. Щоб відповідати вимогам Sony, розробники кілька місяців готували трейлер та шліфували демо. Я впевнений, що ви зараз сидите і думаєте: «Чумба!» Це з іншого огляду. «Чумба, посилання ось тут!» Чому ти розповідаєш про створення гри, якщо це відео про артбук? Відповідаю. В першу чергу, ця книжка про створення гри. Вона так і називається. Візуалізація та створення Control. І все, про що я розповідав раніше, це лише маленька частинка із того, що описано у вступному слові від розробників на перших 30 сторінках книжки. А їх там майже 400. Ви тільки уявіть собі об'єм інформації. До речі, серед великої кількості фінських, англійських та інших прізвищ є навіть одне й українське. А ще у нас на каналі є огляд гри та доповнення до неї. Тільки Загалом, книжка має 6 розділів про архітектуру, персонажів, дизайн рівнів, ну і так далі. Тут нічого незвичного. Ну, окрім, само собою, об'єму тексту. Його тут точно не менше, ніж у самій грі. Ну, взагалі, цей артбук, лорбук, коротше, ця книжка оформлена у стилі самої гри. Є двозначні написи у стилі ради, яка керує директором, деякий текст засекречений, ну і так далі. А ще артбук дуже важкий, серйозно. Він навіть важчий за артбук Death Stranding, а ця хрінь реально велична. Папір звичайний, нормальної якості, але на дотик, мені здається, дещо тонший, ніж в українських виданнях артбуків. Друк також хорошої якості, нарікань не викликає. До роздільності деяких артів у мене є питання, але тут зрозуміло, що таким є оригінал і загалом на концептах не сильно заморочуються на якість та роздільність. Головне передати атмосферу та силуети, а з цим ілюстрації справляються. Це стосується взагалі усіх артбуків, а не тільки цього, і про це я вже згадував у огляді артбука по Mass Effect. Родзинкою книжки є червоне кантування сторінок. Це одразу привертає увагу і робить книжку особливою. А ще є рукав. Він картонний, я б не назвав би його особливо надійним, але основну свою функцію, захист книжки, він в принципі виконує. З бонусів ще вклали кілька листівок реально хорошої якості.
Артбук вийшов у січні цього року, це приблизно через півтора роки після виходу самої гри, і це дозволило додати матеріали з обох доповнень. Взагалі, видавці хотіли зробити класичний артбук, а розробники прийшли з ідеєю гайдбуку. Після довготривалого спілкування із розробниками, автори цієї книжки були настільки вражені роботою Remedy, що вирішили зробити повноцінний making-of, тільки у текстовому форматі. Якщо ви помітили на початку, то цю книжку я замовляв з Amazon, вийшло дорого, доставка обійшлася ледве не в половину вартості самої книжки, але воно того варте. Я люблю цю гру, люблю серію Alan Wake і з нетерпінням чекаю на нові ігри, нових героїв та нові події у The Remedy Universe. Sam Lake – це така собі лайт-версія Девіда Лінча ігрової індустрії. Цікавий та незвичний, але все ще зрозумілий широкій аудиторії. Книжка повністю англійською і хотілося б, щоб хтось із українських видавців взялися за переклад цієї книжки. Вона, як на мене, має справді бібліографічну цінність. Подібних книжок по іграм практично не існує, ну або ж взагалі не існує. Це відео мало би бути дещо інакшим. Якщо ви наш патрон, то для вас вже готовий окремий відосик. Посилання знайдете в описі. А решті дякую за перегляд, вподобайку та підписку на канал. Побачимося в інших наших відео. Далі буде іще краще та ще цікавіше.